Дякуємо. Це була моя композиція, яка називається «Харків». Я був в Харкові всього один раз. І ви знаєте, я був вражений просторами цього міста. Широкі вулиці, підземні переходи, величні будинки. І незважаючи на всю цю велич, якийсь незрівнянний спокій. Спокій, неначе щось величне спостерігає за тобою. Далі я хотів би зіграти композицію, яка називається «Сумих». Я був вражений тим, як москалі відгрібали на Сумщині. І під впливом цього я написав композицію, яка мусить передати мої відчуття. «Сумих». Thank you.
Якщо вам сподобався концерт, ви можете зістанувати QR-код цього панера і перевести на Збройні Сили України додаткові кошти. Також нагадаю вам, що з тих коштів, які ви сьогодні заплатили, ми також передамо частину на ЗСУ. Ми вдячні вам, що ви сьогодні прийшли. Приходьте ще, це чудовий заклад. Підтримуйте культуру, підтримуйте музикантів, підтримуйте Збройні Сили.